Книгу про сумських діячів культури презентували у Сумах. Збірку під назвою «Джерела натхнення» представили читачам напередодні ювілея автора Петра Нестеренка, який сьогодні відзначає 75-річчя. Наші кореспонденти побували на презентації в обласній філармонії. Я багато знаю поетів і сучасних, і письменників, і тому я прийшла поцікавитися поезією, роботами Петра Нестеренка. Ми дуже любимо такі всі цікавинки, любимо сценарій, як красиво написаний, про письменників, журналістів, хто книгу написав. Книга «Джерела натхнення» – це 8 нарисів про сумських митців, діячів театру, літератури, естради. Творчість – це, мабуть, все-таки і поклик долі, і душі. Це те, що, мабуть, заставляє кожну людину шукати в собі те світло, яке йде нам з небес. Треба серцем все робити, серцем, не словами, не текстом, як часто буває. Вивчив текст, пішов на сцену, розказав, і це, вважає, він роль зіграв. Розумієте? Тільки серце треба вкладувати, тоді воно буде творчість. Без цього не можна ніяк. «Джерела натхнення» – це 30-та книга письменника і журналіста Петра Нестеренка. Що саме про них мене питають? То, що я про них знав, не то, що знав, а просто я знав, що вони повністю віддаються мистецтву. Книгу можна знайти в бібліотеках і школах Сум. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМи.